З 1 жовтня 2014 року будуть призначатися субсидії на опалювальний період. І соціальна норма житла для надання компенсації встановлена у розмірі 13,65 квадратних метрів на одну особу і додатково 35,22 квадратних метрів на сім'ю. Таким чином, якщо домогосподарство зареєстроване на одну людину, то її субсидія призначатиметься на 48,87 квадратних метрів. Ранее было законодательством предусмотрено, что если у вас есть излишняя площадь, вы имеете право обратиться на комиссию, рассмотреть этот вопрос, и вам назначат на всю общую площадь. То на сегодняшний день такой возможности лишены. Зміни торкнулися і норм використання громадянами газу, води та електроенергії. Вони тепер єдині по всій країні. А ось вартість житлово-комунальних послуг формуватимуть місцеві органи влади у кожному регіоні окремо. У міськвиконкомах визначатимуть і норми споживання тепла. За новими правилами тепер розраховуватиметься і прибуток у працездатних людей, які не мають доходів або отримують заробітну плату меншу прожиткового мінімуму. И если у вас было, допустим, вы работали 3 месяца, а 3 месяца не работал, вот эту сумму складывали и делили на 6. И, соответственно, там маленькая получалась сумма. То теперь это предусмотрено. Каждый минус, где нет заработной платы или менее, значит, прожиточного минимума, будет ставиться прожиточный минимум. А прожиточный минимум на сегодня 1176. Також в управлінні соціального захисту населення тепер не переймаються, хто є домовласником при призначенні субсидії. Вот раніше було так: ви маєте право обратитися тільки владелець, совладелець, на кого відкрит лицевой счет і хто там прописан. То тепер ні. То тепер має право обратитися гражданин, прописаний, на кого відкрит лицевой счет. Серед нововведень не передбачений перерахунок невикористаної субсидії. Тепер ці кошти залишаться на рахунку до наступного опалювального періоду. Якщо ж споживач відмовився від централізованого теплопостачання і застосовує для обігріву житла електроприлади, для розрахунку субсидій тепер використовуватимуться соціальні нормативи користування електроенергією. Загалом же право на отримання компенсацію та розмір субсидій у кожному випадку вирішується індивідуально при зверненні громадянина до управління соціального захисту населення.